Не так давно у Тернополі відбулося нагородження орденом Народного Героя України. Місцеві волонтери вирішили, можуть долучитись до такої ініціативи, не лише пропонуючи кандидатури для нагородження. Нещодавно жіночка принесла нам на штаб золотий перстень. В мене ще був мій поломаний перстень. Ми відвезли Андрію Боєчку, який працює власне з цими нагородами. І говорили про те, що в принципі дорогоцінні метали потрібні для виготовлення цих нагород. Саме тоді у волонтерів і виникла ідея відкрити у Тернополі пункт, куди люди могли би приносити поламані, набридлі прикраси з коштовних матеріалів. Це практично зараз робить вся Україна, тому що практично, на жаль, так сталося, що державних нагород практично не дають. Якщо дають, то часто дають не тим. В ідеалі, звичайно, я би дуже хотіла просто поширити, що таке є. Людина є в Києві, яка займається виготовленням нагород. І краще би було, звичайно, щоб слали напряму йому. Але якщо комусь легше принести в Тернополі, то ми, звичайно, будемо дуже вдячні. Зібрані коштовності переплавлять для виготовлення орденів, якими згодом нагородять героїв. А таких нас немало, запевняє Лілія Мусіхіна. Тільки на нагороду на Народного Героя України, зараз вони ще розробили ще один орден, він буде називатися, здається, «Слава добровольця». І там стоїть питання ще про одну недержавну нагороду такого високого рівня, яка теж будуть робити її з дорогоцінних металів. Перший же день після оголошення відкриття у Тернополі пункту збору коштовностей у людей виникло багато запитань. Що ж можна приносити? Волонтерка наголошує, те, що вам самим не шкода, незалежно від того, що це за виріб. Старі ланцюжки, якісь загублені самотні сережки, дуже часто ми їх любимо губити по одній, так? Десь якісь зламані персні і так далі. Насправді це дуже важливо і дуже вражає, коли там були випадки, коли люди приносять там свої там хрестики, ладанки, нагороди. Ну, це, мабуть, найменше, що ми можемо зробити, як віддати шану цим героям. Приносити у Тернополі такі пожертви можна в Центр надання вторинної правової допомоги на Шпитальній 7, звертатися до Ірини Максим'юк. Детальна інформація за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані.